А кто назначил в наблюдательный совет железной дороги Сергея Лещенко? Вот он главный железнодорожник страны. По какому признаку? Сорос. Да, тут очень гарне питання. Вы можете ответить? Фамилию. Спробую відповісти те, що можу, тому що є певні там конфіденційні речі, але це було погодження від офісу і від прем'єр-міністра. Це не призначення, наприклад, міністерства чи комітету. Було багато питань, якщо ми говоримо конкретно про Лещенко, здається, да? От я пам'ятаю цю розмову, і а як ви вважаєте, він успішний член? Тимофій, він успішний член наглядовий? Так, дала призначення. Самий успішний в тіктоку.